Добрый день, уважаемые участники форума. Хочу от имени посольства Республики Ирак в Украине поблагодарить организаторов мероприятия за такую прекрасную возможность присоединиться к общению с дипломатическими представителями иностранных государств в Украине, а также молодой генерации дипломатов Украины в лице студентов одного из старейших высших учебных заведений в Восточной Европе. Хочу в этой связи поздравить преподавателей вуза и многоуважаемого ректора Национального университета Острожская академия Игоря Пасечника, а также студентов вуза с 445-летием вуза. Это солидный возраст для любого научно-образовательного центра. И мы знаем, что Острожская академия является колыбелью образования Украины и безоговорочным свидетельством существования ценного источника знаний, где на протяжении 5 веков аккумулируются едва ли не лучшие достижения в области науки. Как заместитель главы посольства Республики Ирак в Украине, хочу отметить, что приоритетным направлением нашей работы сегодня является налаживание многосторонних отношений с Украиной, и в том числе в образовательной сфере. Поэтому знакомство с Острожской академией, ее давней и новейшей историей, ее мощностями является для нас ценным опытом углубления двухстороннего сотрудничества между Украиной и Ираком. Желаю университету процветания и выражаю надежду на сотрудничество. Благодарю за внимание. Your Excellencies, Igor Pasechnik, Rector of the Ostrov Academy, dear professors and students of the Academy. This year I prepared twice to visit your Academy, but because of the coronavirus, we cannot make it. By this video clip, I would like to congratulate you with the 445th anniversary. Not many academies in the world have that long history to be proud of. During the last nearly half of the millennium, your academy has prepared millions of the graduates and has contributed greatly to the development of the Ukraine. Congratulations with your successes, your achievement, and I would like to wish you more successes in the future along with the good health and happiness. Your Excellency, Minister of Education and Science of Ukraine, dear Mr. Rector, dear student and attendees, good afternoon. Allow me, I will talk in my mother language in Arabic. مساء الخير. يشرفني أن أتحدث اليوم إلى المشاركين في المنتدى الدولي 445 سنة من التعليم العالي في أوكرانيا. نحن في دولة الإمارات العربية المتحدة نعرف أن أوكرانيا كدولة من أكثر المجتمعات تعليماً في العالم لما تتمتع به من أساتذة من ذوي الخبرة وتنوع كبير في التخصصات وأعلى معايير الجودة تجعل التعليم الأوكراني شائعاً بين الطلاب في جميع أنحاء العالم. أود أن أؤكد أن دولة الإمارات العربية المتحدة منفتحة على مزيد من التعاون بين الجامعات الإماراتية والجامعات الأوكرانية. لدينا كل ما هو مطلوب، وقيادة الدولتين وقعتا على مذكرة ثنائية للتعاون في مجال التعليم العالي والبحث العلمي، وأنا واثق من أن إمكانياتنا هنا لا حصر لها،
كما نتوقع أن نرى العديد من الطلاب الإماراتيين في الجامعات الأوكرانية. في هذه المناسبة اسمحوا لي السادة الحضور معالي الوزير أن أقدم لكم الدعوة لزيارة معرض إكسبو 2020 في دبي، حيث يمكنكم الاطلاع على ما هو جديد في جميع نواحي الحياة. الحضور الأعزاء، أتمنى لكم ولشعب أوكرانيا دوام السعادة والازدهار والعافية، ونأمل سويا أن نتغلب في السنوات القادمة على تحديات الحاضر بما في ذلك جائحة كوفيد-19، وسنتعاون بشكل أكثر فعالية في نطاق واسع. Thank you. Шановні пане ректоре, шановні гості, пані та панове, доброго дня! Я радий приєднатися до вас сьогодні, аби відзначити 445-річчя вищої освіти в Україні. Островська академія є одним з найстарших університетів в Європі. І наразі це діючий університет, що відомий у всьому світі. Національний університет, Островська академія і Литва мають давні зв'язки. Перш за все, як відомо, Островська академія була заснована князем Василем Костянтином Островським, сином великого гетьмана Литовського у 1576 році. У тому ж десятилетті, що і Вільнюський університет, це свідчить про важливість освіти і науки у Речі Посполіти. Островська академія стала дуже впливовою як осередок культури та літератури. Тут навчаються такі відомі студенти, як Петро Конашевич Сагойдачний, Малети Смотрицький, Андрій Рімша. Європейське проходження Островської академії цінується і сьогодні. Цей престижний навчальний заклад і привабливим для українських та іноземних студентів. Ми раді бачити розвиток співпраці Островської академії з литовськими університетами, університетом Миколаса Рьомеріса, університетом Клайпеда та іншими. Ми можемо радити, що багато студентів з України обрали навчання в литовських вищих навчальних закладах у 2020-2021 роках. За цей період у Литві навчалося 782 українських студента. Я хотів би скористатися цією можливістю, щоб запросити вас спробувати можливість навчання у Литві, отримати досвід, познайомитися з Литвою, її культурою та людьми. Дозвольте мені побажати Національному університету Островська академія, його керівницю, викладачам і студентам успіхів та процвітання. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Вас вітає держава Кувейт. Від місця події мене відділяють тисячі кілометрів, але навіть з Кувейту мені дуже приємно долучитися до нашого дипломатичного форуму з нагоди 445-ї річниці від дня заснування Національного університету Острозька академія. Це перлина міста, це архітектурна пам'ятка нашої України. І, звичайно, з радістю відзначаю особистий внесок у розвиток Острозької академії, її ректора Ігора Демидовича Пасічника, доктора наук, професора, академіка, героя України. Я знаю, що в університеті здобувають освіту іноземні студенти з Азербайджану, Китаю, Німеччини, Нігерії, Польщі, Туреччини, викладають волонтери з США. І це чудовий приклад освітньої дипломатії, яка знайомить цілий світ з Україною. Йдеться не лише про освітній вимір, але й про культурну, наукову, експертну взаємодію. Тисячі іноземних студентів, які повертаються після завершення нашої Острозької академії, нашої альма-матер, на батьківщину, вони стають нашими амбасадорами, амбасадорами України серед своїх професійних кіл, просуваючи ті цінності, які здобули під час навчання в нашій академії.
Зі свого боку, ми теж активно розповідаємо в Кувейті про наш освітній потенціал. Приблизно за тиждень посольство України буде брати участь в одному освітньому заході в єдиному державному університеті Емірата, державному Кувейтському університеті. Ми будемо представляти наш освітній потенціал український. Наш стенд буде здебільшого цифровим, paperless, як кажуть зараз, з QR-кодами, відеопрезентаціями, з брошурами онлайн. І на ньому, на цьому заході будуть представлені найбільш цікаві освітні наші можливості вищі навчальні заклади. Тому ми радо запрошуємо і вас долучитися до нашого заходу. Ми з радістю підтримуємо будь-які освітні ініціативи. Тому сьогодні ми вітаємо вас, ми святкуємо разом з вами, ми пишаємося тим, що ми сьогодні святкуємо 445 років від дня заснування Острозької академії. Колективу, студентам, професорам, всім, хто піклується, всім, хто турбується, всім, хто переживає, ми разом з вами. Дипломатичний корпус наш в державі Кувейт. Разом з вами святкуємо. Зі святом ще раз. Дорогі друзі, мені справді дуже приємно бути з вами, хоча і на відстані в цей святковий для вашого навчального закладу день. Тому що Острозька академія – це явище. Це явище в українській культурі, це явище в українській освіті, це зв'язок нашої держави з тією цивілізацією, від якої ми були насильно відірвані Московією. І ті традиції, які були закладені в 15 столітті саме у вас, вони проросли сьогодні в новій нашій відновленій незалежній Україні. Це цінності свободи, це цінності освіти, це цінності того, що ми з вами є вільним, цивілізованим європейським народом. І мені, щиро кажучи, трошки зазрісно, що я не був студентом вашої видатної академії, хоча Київський університет теж не останній серед наших вищих навчальних закладів, але от цієї історичної тяглості в університеті Київському, на жаль, нема. Ви щасливі тим, що маєте оцю історичну спорідненість з тими видатними особистостями, яких народила Острозька академія. Я думаю, ви це можете щиро пишатися. Я знаю, що зараз в ці дні ви подумки уходите туди, в історію. Але мені хочеться, щоб ви дивилися не тільки в історію, але й в майбутнє. І в цьому майбутньому вам дуже допомагає Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв, тому що у вас, я знаю, з цією дуже важливою інституцією склалися прекрасні партнерські відносини. Я хочу подякувати за це Павлу Олександровичу Кривоносу, насамперед, його прекрасній команді і особливо Інні Хоменській, яка робить фантастичні проєкти. Я хочу подякувати Ігорю Демидовичу Пасічнику, вашому фантастично цікавому ректору, людині, науковцю, за те, що він тримає оцю найвищу ланку і планку освітнього процесу. Я хочу побажати вам, щоб оці традиції, які ви маєте, і те сьогодення, в якому ви живете, ви з'єднали в одне. І щоб ви дивилися в майбутнє, розуміючи, що вже від вас буде залежати, коли Україна буде насправді цивілізованою, європейською державою назавжди, коли ми назавжди відірвемося від постсовкізму і станемо частиною і Європейського Союзу, і НАТО. Я дуже бажаю, щоб ви досягли цих важливих для всіх нас цілей. Зі святом вас!